А 28 вересня засідали депутати Мукачівської міської ради. З порядком денним впоралися швидко. Із основного внесли зміни до програми додаткового соціально-медичного захисту мукачівців на 2017 рік. Відтепер фінансовий ресурс програми збільшено на 5 мільйонів до 15 мільйонів гривень за цей рік. Кошти з міської скарбниці виділятимуться на адресну матеріальну допомогу, на дороговартісне лікування, складні хірургічні втручання і тривалу реабілітацію осіб, матеріальний стан яких не дозволяє їм самостійно оплатити ці витрати. За 33 проти приймати рішення. Питання про необхідність розробки і прийняття комплексної стратегії сталого енергетичного розвитку міста не ухвалили. Прогнози використання цілі цієї стратегії. Зменшення питомої енергоємності управлінської та господарської діяльності муніципалітету, бюджетної сфери та комунального господарства до європейських норм. За кількісними показниками це практично вдвічі. Так, зменшення витрат місцевого бюджету на енергоносії за рахунок оптимізації енергоспоживання не менше ніж на 40%. Захист мешканців міста від тарифного навантаження. Зменшення витратної частини особистих бюджетів на оплату тарифів не менше ніж на 30%. Рішення не прийнято. На сьогодні, наприклад, крім охорони здоров'я, витрачає енергоносії близько 20 мільйонів на рік. Це гроші, які від місцевого бюджету. Якщо за тим програмою брати стратегію передбачення скорочення, це наприклад на 40% за 3 роки. Це скільки воно шанс має? 12 мільйонів. Це гроші, які мали б піти на соціальні заклади, на дітей, на учні, на все інше. Поставити на повторне. Мені здається, що ми всі зрозуміли. Тоді, як майже одноголосно проголосували за розробку детального плану території у межах Мукачева в руслі річки Латуриця для розміщення міні-ГЕС. Замовником розроблення детального плану території у межах Мукачева в руслі річки Латуриця для розміщення міні-ГЕС виступає виконавчий комітет Мукачевської міської ради. Засідання сесії завершувалося, та основні проблемні питання, які наразі найбільше турбують мукачівців, депутати так і не порушували. Серед них труднощі, які виникали у місцевих під час користування новими транспортними засобами в місті, чи вдалося усунути недоліки, а також чому Виноградів досі возить тонни сміття до Мукачева, більшість мукачівців проте так і не почула. До слова, більшість містян про те, що сміття вивозять з Виноградівського району саме до нас, навіть не здогадуються. Нам треба брати приклад сусідніх країн і щось будувати, щоб кожне місто мало своє природне підприємство якесь. Погано? Як? Як можна дивитися, як своє місто завозять грязь, мусор? Такої би не мало бути, я так думаю. Я такої про то і не знала навіть. Це би було добре, якби так сортували, щоб не валялося кругом сміття. Я рахую, що треба би зробити, щоб сміття сортувалося, бо чим далі, тим більше це розводить кругом мусору. Я негативна, дуже погано. У Мукачеві свого сміття достатньо, та хай вони наше сміття відвезуть кудись на определене місце, а Виноградову має своє місце мати. У нас в Мукачеві багато чого обіщають, а нічого не роблять. Так що не можу я нічого знати. Ну і до слова, площа Мукачева близько 28 квадратних кілометрів. Площа Виноградівського району – 697 кілометрів квадратних. Ну і очевидно, що на Виноградівщині не знайшлося місця для відходів, які раду приймають у Мукачеві. Нагадаю, в попередніх випусках програм ми розповідали про те, що на сесії 16 червня обіцяли побудувати до кінця літа сміттєсортувальну лінію, якої, як відомо, досі немає. Єдине, на що спромоглися в міській раді, дати відповідь на запит редакції М-студіо. У відповіді йдеться про те, що договір про захоронення твердих побутових відходів між Мукачівським комунальним підприємством «Чисте місто» та товариством АВ «Виноградово» був заключений ще 10 лютого 2017 року. За тиждень у середньому на полігони завозять 682 кубічних метрів сміття, термін експлуатації полігону – 16,5 років. Втім, скільки фактично вивозять виноградівського сміття, хто і як його обліковує, скільки коштів від цього отримує бюджет Мукачева, у відповіді не йдеться.